50 молодих людей з 15 країн світу приїхали на Тернопільщину. Їхні батьки, діди чи прадіди – українці. Молодь діаспори, каже, відчуває, що це їхня рідна земля. Георгій Анча народився у Болгарії, але з України його мама. Хлопець приїжджає сюди часто. Розповідає, українці у Болгарії гуртуються, про Україну не забувають. Болгарська діаспора не ж така велика, але вона дружна, спутна. Є люди, збираються, робимо всякі заходи. Як сказати, не так постійно, але робляться все ж таки. Останній захід, наприклад, був Леся Українка, проживав рік в Болгарії, там біля Софії є пам'ятна поча. То наш останній захід реставровували парк і пам'ятну почу Лесі Українки. Молодь діаспора розповідає, приїжджати в Україну їм подобається. Відчувають, це їхнє рідне. Я народився в Україні, в місті Харків, але все своє життя я прожив в Росії. Ну, все ж таки, я вважаю Україну своєю батьківщиною. Мені тут дуже-дуже подобається, тому що тут дуже-дуже добрі люди, тут все рідне, це наша земля, це наша історія, це наша культура. Кожен із закордонних українців приїхав на форум зі своїми планами. Обмін досвідом, ідеями, підтримка між організаціями – все це потрібно, аби українці за кордоном і надалі відчували свою приналежність до рідної землі. Хочеться познайомитися з іншими українцями діаспори, можливо, співпрацювати з ними, різні проекти зробити там в різні країни. Ну, це б сподобалось. Молодіжні організації Тернополя зробили усе, аби закордонним гостям у нас було комфортно. Ми робимо різні тренінги, спортивні також заняття, робили, співаємо кожного вечора, намагалися їм таке влаштувати, такий відпочинок легенький. Українські традиції, звичаї, пісні, мову молодь діаспори не забуває. Та ще й у програмі форуму для них підготували чимало корисного. Національні страви, писанкарство, екскурсії і захоплюючі розповіді. Та ще й перебування серед українців – найкраща практика для мови. Мої друзі, колеги, я вчили наших тепер уже закордонних друзів, наших, так би сказати, рідняків, земляків по крові малювати оці писанки. Їм це дуже сподобалось, також це давалося їм без проблем. Наш край – це не просто Україна там з територією відповідної 603 тисячі кілометрів квадратних, а це багато-багато мільйонів українців, котрі проживають за межами цієї території, люблять Україну, співають, підтримують культури, малюють крашенки. Хто не вміє малювати, вчиться, варять борщ, ліплять вареники і цим живуть. Червону руту не шукай вечора.